Ви прийшли за цією адресою. Да. Де ви знайшли цю адресу? Я вибачаю, де вона зазначається? У вас маленька дитинка. Да. Ви в любому випадку не зазначається. Ну, де, я би за яку адресу не давайте не першу чергу поважати свою дитинку, тому що діти це наше майбутнє. А потім приходьте припинити. Я в курсі, бо я в 15-му пішов в АТО. Не треба мені лекції читати. Ну давайте не будемо говорити, хто тут. А ви не маєте права шукати цей паперок, розумієте? Тому що ви дійшли незамісним реєстрації особи. Хлопці, ну не безпреднєлічі. Саме тут проживаєте? Ну не безпреднєлічі. Просто, ну, ночує, але не проживає. Шановні поняті, підійдіть, будь ласка. Місце реєстрації. А хто у нас тут? А хто поняті у нас? За місцем реєстрації. Підходьте. Не треба, поки адвоката не буде, ніяких хлопці, ніяких хлопців, ніяких хлопців. Буде адвокат, зайдете, будете при адвокату проводити обшуки, огляди і тому подібне. Ви не маєте права проводити ні обшуку ніякого. Ми можемо так написано. Скористатися правовою допомогою. Да, приїде зараз адвокат, хлопці, півгодинки почекайте, 20 хвилин. Взагалі дається час 3 години. Ні, я не дозволяю. Найдіть мені, де таке написано. Я не дозволяю вам проводити обшук в моїй квартирі. У вас немає, у вас немає ніяких документів. Ви прийшли мені тут розказати, що я, що ви махаєте? Що ви махаєте? Я ще раз говорю. Отже, шановні, я вас повідомляю, на даний момент проводиться... Письмово повідомте за нашим місцем реєстрації. Я вас зараз повідомляю, кого що... Кого мене? Вас і вашого ви встановили мою особу, хто є? Ви мене повідомляєте? Пані Наталія... Ну, Олексія Дима Петровича біля мене. Кого ви повідомляєте? Все, мене? Ми зараз заходимо його для його затримання. Ви не можете зайти, ви мусите ми почекати можемо, адвоката, зайти. Тому що людина має право на правову допомогу. Все. Так має отже, право, не то, що немає права, що немає. На даний момент ми проводимо невідкладний обшук. Ми ж ніде ухиляємося, розумієте? Ми вам я добровільно бачу, відкрили якої, двері, ми не тікаємо, не переховуємося. Ми просимо скористатися нашим конституційним правом. Все. Ми сказали, приїхали з нами. Не має часу. Адвокат не в'їжджає в управління, ми там спілкуємося. Не в управління, він має все, бути тут. Це не є отже, так багато часу. Невідкладний обшук проводиться в рамках кримінального провадження номер 120-191-300-00-54-54 від 11.12.2019 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 346. Отже, з метою відшукання особи підозрюваної в вчиненні вказаного кримінального правопорушення, з допомогою відеофіксації, яка проводиться на даний момент, ми проводимо невідкладний обшук по вашого приміщення з адресою міста Київ, вулиця Федосіївська, 2Л, квартира 225. Прошу пояснити, чому де саме за цією... Де проживає на даний звідки момент... Звідки вам відомо, що ця Петрович особа проживає за цією адресою? Де ці відомості зазначаються? Зазначається... За місцем реєстрації маєте матеріали кримінального правопорушення будуть надані вам для ознайомлення, якщо ви будете представляти інтереси вашого чоловіка. Адвокат буде представляти будь його ласка, інтереси. Будь ласка, надамо адвокату і особі, учаснику кримінального правопорушення. Все, заходимо. Ви не маєте права зайти. Не маєте права зайти. Будь ласка. Ну, що, будемо часом говорити, доставляйте в управління. Ви змінюєте, будь ласка. Що таке, а чого ви зайшли до хати? Ручки! Хто таке робить? Хлопці, силою, сьогодні силою затримання проводиться. Сьогодні силою затримання, дайте людині вдітися, ви що? Надайте одяг, будь ласка. Почекайте, дайте людині, щоб людина вділася, скористалася правовою допомогою. Правова допомога буде надана. Дайте людині вдітися, ми що, не добровільно відкрили двері, чи ми якісь тест чого відчинимо? Скажіть, будь ласка. Заберіть наручники. Ми не закриваємо дверей, ми не чинимо оперу. Та не ламай руку! Ну нащо, як людина вдінеться? Як людина вдінеться? Отак вийду? Ні, зараз... То дайте хай вдінеться, ну що ви? Дайте, будь ласка. Ваш багатий, він один, ну що? Він що буде з вами битися чи боротися? Та дайте спокійно вдітися людині. Що з тим? А що я маю? Хай зайде в хату, візьме один дверей, ніхто не закриває, вас багато. Що я маю стояти? Одягайтесь, приїде до речі. Там ці процесуальні дії. Приїде до речі. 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 Приїде до речі
зможемо.